Збірна України з футболу пробилася до плей-офф відбору на майбутній мундіаль, що його у грудні 2022 року прийматиме Катар. Напередодні українці на виїзді з рахунком 2-0 перемогли боснійців, голи забили Зінченко і Довбик, це всім вже точно відомо. А наші конкуренти фіни з таким самим рахунком поступилися французам. І тепер на стадії плей-офф за три путівки до фінальної частини чемпіонату світу змагатимуться 12 збірних. Команди, що посіли другі місця у своїх відбірних групах, а також Австрія та Чехія за квотою Ліги націй. Цього разу формат плей-офф відрізнятиметься від попередніх розіграшів. Замість традиційних двоматчевих протистоянь у парах, усіх учасників жереб розподілять на три четвірки, де спершу пройдуть півфінали, а тоді фінали, і лише переможець усього шляху потрапить до Катару. Україна, і це нова інформація, не сіяна команда, тож не матиме переваги власного поля. Потенційні суперники підопічних Олександра Петракова – команди Італії, Португалії, Швеції, Шотландії та Уельсу. Московицька збірна також потрапила до плей-офф, але ми з ними, принаймні на цій стадії, не битимемось. Жеребкування відбудеться у п'ятницю, 26 листопада, у швейцарському Цюріху, о 18-й за Києвом. Самі ж баталії призначені на кінець березня. Але наставник нашої збірної вже тепер упевнений, що Україна у Катарі зіграє. Те, що ми не боїмось нікого, це, скажімо так, 100%. Ми будемо грати, ми хочемо поїхати в Катар. Хто б не попався нам, я думаю, що ми обіграємо і поїдемо в Катар.